Вітаю у нашому щотижневому випуску новин про зміни клімату. Внаслідок мусону, що прокотився Непалом, загинуло 65 людей. 30 залишаються зниклими безвісти, 38 поранено, та більш ніж 10 тисяч осіб стали вимушеними переселенцями. Проливні дощі вразили 30 із 77 районів, де в результаті були перекриті автомагістралі та пошкоджені комунікаційні вежі. В Індії наразі було підтверджено 25 смертей та більше 1 мільйона внутрішньо переселених осіб. Липень завжди був найбільш вологим місяцем у Південній Азії. Однак внаслідок зміни клімату цьогорічна повінь стала особливо екстремальною. Рятувальники Індії не знають, якого рівня повені чекати й надалі. Адже у низинних районах штату Ассам рівень води піднявся до 2 метрів 20 сантиметрів. Мусони також призвели до десятків смертей і безлічі внутрішньо переселених осіб у Бангладеші та М'янмі. У Коста-Риці було підписано новий закон про заборону імпорту та продажу полістиролу з 2021 року. Ця речовина була заборонена урядом Коста-Рики на чолі з президентом Карлосом Альварадо Кесадо. Причинами цієї заборони стало усвідомлення токсичності хімікатів, які використовуються при його виробництві, а також забруднення навколишнього середовища мікропластиком. Дерева юка існували на західному узбережжі Сполучених Штатів протягом щонайменше 2,5 мільйонів років. Однак зараз через зміну клімату дерева знаходяться під загрозою. Зазвичай дерева юка можуть прожити у пустелі щонайменше 300 років. Однак у новому дослідженні, проведеному UC Riverside, було виявлено, що за найкращих умов глобального потепління до 2070 року залишиться лише близько 19% їх середовища існування. У найгіршому ж випадку екстремального потепління розмір площ, на яких зможуть рости ці дерева, впаде до 0,02% від існуючих площ нині. Окрім сильної посухи, зростає також і кількість лісових пожеж. Це створює величезну загрозу виживанню цього унікального виду. Великий басейн води був виявлений на висоті у майже 3,5 тисячі метрів на гірському хребті Монблан, швидше за все в результаті танення льодовикового снігу внаслідок нещодавньої теплової хвилі в Європі. Це відкриття було зроблено альпіністом Брайаном Местером і є тривожним наслідком глобального потепління. Згідно з даними, зареєстрованими Службою зміни клімату Коперника ЄС, останній червень став найспекотнішим в історії і призвів до утворення води у багатьох місцях, де раніше був тільки лід і сніг. Згідно із нещодавнім дослідженням, яке аналізує вплив підвищення температури повітря на 2 градуси за Цельсієм на 520 найбільших міст у світі, у 2050 році Лондон стане таким же теплим, як сьогодні Барселона. Единбург буде як Париж, а Кардіф – як Монтевідео. Прогнозують, що принаймні 1/5 частина цих міст може зазнати небачених там раніше кліматичних умов. Це дослідження ґрунтується на припущенні, що уряди перешкоджатимуть підвищенню температури повітря більше ніж на 2 градуси за Цельсієм. Однак реальність полягає в тому, що досі зроблено занадто мало, аби досягти цієї мети. В ООН підрахували, що якщо нічого не зміниться, до 2100 року людство має очікувати підвищення температури повітря у середньому від 2,9 до 3,4 градуси за Цельсієм. Таким чином, це є ще одним нагадуванням про те, що ігнорування порогу потепління у 1,5 градуси за Цельсієм призведе до того, що людство прямуватиме у дуже непевне майбутнє. Нова голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн розповіла про нову зелену угоду, яка дозволить Європі повністю позбавитися вуглецю до 2050 року. Крім того, вона має намір запровадити інвестиційний банк сталого розвитку Європи, що матиме на меті фінансування зелених ініціатив. Вона також висуває більш амбітні середньострокові цілі. Замість нинішньої мети скоротити викиди на 40% до 2030 року, вона пропонує показник у 50 чи навіть 55%.
У новому дослідженні, яке проводили протягом 30 років із використанням унікальних даних із коралових рифів під назвою Low Key, що знаходиться в архіпелагу Флорида Кіс, з'ясували, що причина відбілювання коралів викликана не лише підвищенням температури, а й надлишком реактивного азоту. Азот, який надходить у воду із необроблених стічних вод, добрив та верхнього шару ґрунту, спричиняє фосфорний голод і зміну температури. Завдяки поєднанню цих двох умов корали починають втрачати свій колір. Використання трильйонів тонн штучного снігу може зупинити колапс антарктичного льодового покриву, запобігаючи знищенню прибережних міст внаслідок підвищення рівня моря, таких як Нью-Йорк і Колката. На сьогодні вчені жваво обговорюють, чи ще можна припинити втрату антарктичного льодового покриву, що відбувається внаслідок зміни клімату, якщо скоротити викиди, чи глобальне потепління вже зайшло занадто далеко. Це нове дослідження підкреслює, що розпорошування снігу є рішенням проблеми лише у випадку, якщо підвищення температури також припиниться. У Шотландії було вироблено стільки енергії, що країна могла б забезпечити себе двічі. Шотландські вітрові турбіни виробили 10 мільйонів мегаватт на годину електроенергії в перші 6 місяців цього року. Цього достатньо для постачання у майже 4,5 мільйонів будинків, що майже вдвічі, ніж потрібно, адже зараз у країні побудовано 2 мільйони 600 тисяч. У світі зростаючих температур та екстремальних стихійних лих відновлювані джерела енергії є завжди гарною новиною. Шотландський уряд має на меті 100% перехід на відновлювану електроенергетику в Україні до 2020 року. На сьогодні у мене все. З вами була Олександра. Дивіться наші новини та бережіть планету.